Розпочнемо з ранок з корисних та важливих подій, тому що ви зараз 100% будете збиратися на роботу. Попереду у вас цікава дорога, і на цій дорозі часто відбуваються такі речі, про які сьогодні хочеться поговорити. До нашої студії завітав Влад Антонов, представник та організатор ДТП «Київ.UA». І сьогодні ми поговоримо взагалі про ситуацію на дорогах і обов'язково про те, як захистити ваше авто від крадіїв. Доброго ранку! Доброго ранку. Ми раді вітати вас в нашій студії. Сподіваємося, ви нормально дісталися, без заторів до нас. Так, зараз майже вихідний, тобто автівок дуже мало. Це тоді прекрасно. Знаєте, одразу хочеться перейти до того, якщо дивишся ваш блог, дивишся ваші соціальні мережі, розумієш, що ви весь час в центрі цих подій. Ви весь час знаєте, де що відбувалося, і не всі глядачі розуміють, як ви встигаєте бути в усіх місцях одразу. Це суто ви збираєте інформацію, чи вам хтось ще допомагає? Інформацію збирають багато людей, наших читачів, котрі присилають фото, відео з місць подій. Ми вже обираємо те, що суспільно важливо, і викладаємо. Ага, а саме за якими критеріями ви починаєте відбирати? Тому що кожна людина може вважати, що її пост, її інформація зараз для вас дуже важлива. Особливо, коли вночі починають писати, що там моїй дружині пошкрябала задню частину автівки, вводьте перехоплення, там перекриваєте місто, це, звичайно, неважливо. Тобто найважливіші події там, де, на жаль, люди гинуть, люди отримують травми, там, де великі пожежі, перекриття доріг, тобто це те, що впливає на багатьох людей або супроводжується тяжкими травмами, смертю. Тобто, на жаль, в Києві це відбувається, і навіть от вчора була смертельна ДТП, де на бульварі Дружби народів, тут недалеко від Печерського, загинула жінка літня, вона просто перебігала 8 смуг швидкісного руху просто біля підземного пішохідного переходу. Такі випадки, на жаль, бувають, і треба їх показувати, щоб люди робили висновки, щоб вони їхали обережніше, щоб вони дивилися по сторонам. Ну і пішоходи теж повинні трошки приходити дитями, тому що відсотки 80 при смертельних аваріях провина все ж таки пішохода, котрий вибігає, і ця бабуся, ну вона не мала шансу дійти, там відбійник, там 8 смуг швидкісних, вона все одно пішла навпростець просто через дорогу. Ну, на жаль, це нерідко таке трапляється. Ну, в Києві це трапляється декілька разів на тиждень, інколи люди виживають, отримують тяжкі каліцтва, інколи гинуть, це вже вибір людини. Ну так, просто, знаєш, взагалі не зрозуміло, якщо там є декілька, нехай там 50 метрів до переходу, все одно літня людина переходить. Які 50 метрів? Переходять просто над пішохідним переходом, навіть там немає 50 метрів. Люди гинуть безпосередньо біля входу в підземний перехід. Вони вважають інколи, що спускатися – це принижує людську гідність, це спуск, це принижує їх перед водіями. І вони говорять, я піду навпростець, я перелізу, буде все гаразд. Ну і отримують відповідно. Слухай, хочеться повернутися от до ДТП «Київ.UA». Ви дуже важливу справу робите. Але ця справа може також і давати певні нюанси, хейт або якісь погрози. Часто ви з таким стикаєтесь? Ну, кожен день, звичайно, будь-яка взагалі активність в Україні супроводжується хейтом, погрозами і так далі. Люди дуже не полюбляють, коли ти щось робиш. Особливо, коли ти щось робиш те, що не роблять у великому обсязі інші люди. Наприклад, я в одному з населених пунктів Житомирської області зупинив п'яного водія, там у нас дача знаходиться. Що ви думаєте, село встало на захист п'яного водія, і вони вважають мене ворогом. На наступний день прийшла ціла делегація з юристами там перевіряти, чи нормально ми робимо ремонт зараз на ділянці, чи не топимо ми сусідів і так далі. Тобто, звичайно, суспільство чинить спротив, і суспільство українське, воно дуже активно виправдовує порушників. Тобто, коли людина прилітає на червоне світло, їде п'яна, люди говорять, він нікому не заважав, це його машина, ти йому заздриш, був би у тебе такий пасат, як ти би так же їздив, і так далі. Тобто, люди дуже хочуть, щоб їздити можна було як заманеться, але при тому, щоб було безпечно. Слухай, це як про корупцію говорили, щоб кожен українець хоче, щоб не було корупції, але щоб кум міг все порішати. Так, це, ну, це, знаєш, національна наша риса характеру, так, щоб кум все вирішив. Так, є таке. Просто є одна така народна прикмета, якщо побачив Антонова, значить поряд ДТП. Ну, обов'язково може... Може, хтось загинув, може, щось ще трапилось. Ну, тут написано по-іншому, але я не можу в ефірі сказати, як саме. Да. Це от саме одні із твоїх підписників написали під одним із постів. І хочеться, знаєш, також запитати, є у Києві багато резонансних справ,
це коли і машини палять, і коли їх підривають, ну, терористичні акти. Хочеться повернутися до твоєї власної автівки. Це була випадковість, чи все ж таки це був натяк на те, що DTP.ua вказали інформацію, яку не треба було вказувати? Ні, коли люди спеціально їдуть у 2:30 ночі, там заздалегідь виходять на розвідку, палять, продумують маршрути відходу і так далі, ну це не випадковість. Так. І, звичайно, автівку підпалити, мабуть, легше за все, якось там намагатися нанести шкоду людині. Тому ці люди будуть покарані, безумовно, покарані і по закону України, і, можливо, іншими альтернативними засобами. Вони вже це відчули в повній мірі. Ну, що сказати? Ну, на жаль, так це буває. Україна. Так буває в Україні. І, ну, взагалі ситуація зі свободою слова, з журналістикою в Україні не ідеальна. І підпали автівок, погрози, навіть вбивства журналістів. Вони трапляються досить часто, як для цивілізованого світу. У нас, звичайно, не Сомалі або не Південна Америка, там, де стріляють кожен день. Але такі ситуації не поодинокі. Навіть вчора я дивився репортаж про те, як в одному з місць України, Черкаси, здається, вбили журналіста, і от ще проводиться слідство, навіть немає підозрюваних. Є відео, є якісь там фотографії, якісь докази, але підозрюваних поки немає. Слухай, хочеться на твою експертну думку все ж таки дізнатися, що треба зробити в Україні, аби нарешті вже припинити ось це певною мірою свавілля і все ж таки повернутися до свободи слова в звичному цьому розумінні. Ну, треба людей трошки приводити до тями, але знову ж таки вони сопротивляються, і це не популярні політичні рішення, якщо це робити, тому що люди звикли, що вони гідні, свідомі, що людина – це найвища цінність, і кожна людина вважає себе, як говорять, попом землі. Тобто, коли її не можна чіпати, її не можна зупиняти, не можна вимагати показати документи, з цим треба поступово покінчувати. Є, звичайно, певні гарні кроки, наприклад, запуск камер спостереження за швидкістю, котрі працюють, і мене штрафували, і дуже багато штрафів приходить, люди їх дійсно вже бояться, тому що не можна поліціянту вже сказати, що я там якийсь член, якийсь заступник чогось, камера цього не бачить. І це, звичайно, гарний початок, я думаю, що це буде підвищуватися, але треба працювати з суспільством, треба працювати через і профільні міністерства, і засоби масової інформації, і інтернет-спільноти, щоб більше людей все ж таки брали приклад і ставали активними членами суспільства, а не тими, хто просто стадно виправдовує будь-які порушення, і коли там навіть проїжджає автівка на червоне світло, дуже багато залежить від того, хто порушив, хто про це написав. От для українців чомусь принципово, хто саме був порушником. Коли стоїть весь двір, наприклад, наполовину на тротуарі, це нормально, тому що нема де пройти, та, як говорять, нема на що їсти, а ти тут говориш, куди Алексуса поставив. Але якщо моя автівка так буде стояти, вони будуть ходити, фотографувати і робити зраду. Я навіть приколювався, якось мене сфотографували на вулиці Олеся Гончара, там дуже часто знаходжуся. Я стояв на тротуарі, і там була відстань, ну, метра півтора, мабуть. Сфоткали, було дуже багато хейту, погроз і так далі, ну, звичайно, від школярів наших. Коли я подібну автівку сфотографував на тому ж місці через день, дуже багато людей написали ти ж самих, яка різниця, там нормально, там півтора метра, там було навіть менше місця. І тільки дві людини із там 100 тисяч приблизно зрозуміли, в чому прикол. Що я просто так показав, що ну, такий рівень суспільної думки. Тобто важливо, хто порушив, яка автівка, яка вартість автівки, який рік і який колір. Наші люди чомусь от, да, хочуть ділити суспільство постійно. Вони говорять, що вони не сепаратисти, але вибачте, ну, коли мені в населеному пункті в Україні говорять, ти чужинець, ти не з цього населеного пункту, ти не маєш права наших тормозити, тому що ти тут не народився. Я вважаю, що це теж сепаратизм, і за це треба теж карати. Цікаво. Ну, якщо ми вже поговорили про такі розділення суспільства, от є ті, хто якби по закону просто їздять, да, мають своє авто, а є ті, хто порушують закон. Тобто вчиняють різні крадіжки авто або взломи. От хотілося б зараз поговорити про це. Які найпопулярніші види взломів авто? Що це може бути? Ну, зазвичай люди зламують електричні системи захисту, тому що вони дуже інколи ненадійні, особливо в японських автомобілях, в тих же Тойотах, заводська система, вона зламується досить просто. І тому дуже багато зараз незаконних заволодінь або угонів маст Тойот. Тобто, коли ви не турбуєтесь про захист автівки, коли у вас немає
каску, вам, звичайно, можуть завдати таку шкоду, і автівки не всі знаходять, тому що люди їх кидають де завгодно. Люди інколи навіть через там добу-дві тільки дізнаються, що автівка була незаконно, було незаконне заволодіння, автівку увезли. Ну, тобто і ми самі іноді недбайливі у відношенні до свого майна, і ми ще й провокуємо. Ну, люди взагалі недбайливі до майна. У мене були випадки, коли люди писали: «Допоможіть, в мене всі документи на всю мою нерухомість, всі мої гроші, вони лежали на торпеду, я їх залишив, тому що ж у нас гідне суспільство, а в мене їх кудись поцупили, там, що робить? Куди бігти. Ну, вибачте, якщо ви цінні речі залишаєте в автівці на ніч, там, на торпеду або в багажнику навіть, ви можете з ними попрощатися. У нас не настільки цивілізоване суспільство, щоб так робити. Хоча інколи дійсно автівка там відкрита може стояти і до неї ніхто не підлізе. Тобто треба дбати заздалегідь про своє майно, треба ставити засоби захисту, треба ставити там механічні системи, треба дбати про страхування автівок. Теж дуже непопулярна міра, тому що люди говорять, як я купив автівку, я плачу за паливо, мені ще платити за захист, там, за каску, за паркування. Наші люди навіть не хочуть поставити реєстратор. Нещодавно мені жіночка дзвонила, говорить, таке лихо в мене трапилося, ну, жахливе лихо, пошкрябали дзеркало, просто лихо. Ого. Таке, що піпець, треба відправляти на курорт, хоч би до Одеси, щоб вона трошки прийшла до ладу. А вона говорить, допоможіть знайти, треба знайти будь-якою ціною, готова заплатити гривень 10 навіть або 20, щоб знайти цього водія. І я коли запитав, чи є реєстратор, вона говорить, мені не потрібен, я дуже обережна водійка. Я говорю, ну так, ви дуже обережна, яка різниця, яка ви? А потім доведи. Вас пошкрябали, якби, якщо був би запис реєстратора, ви подивилися номер автівки і все. Тобто наші люди себе ведуть дуже якось так зверхньо, вони не думають про наслідки. Вони живуть тільки ось цією миттю. Коли людина летить до перехрестя, де червоне світло, вона думає, що класно, я лечу. Вона не подумає, що по перехрестю може ще хтось зараз проїхати. І таке відбувається зараз постійно. Тобто люди здатні виправдовувати будь-якими шляхами порушника. От коли я в населеному пункті в Житомирській області тримав п'яного водія на мотоциклі, до речі, котрий був дуже п'яний, він нічого взагалі не тямив. Місцеві підходили, і вони починали штовхатися або якось погрожувати мені. Я говорю, так ось п'яний водій. Вони говорять, це наш односелець, все нормально, брось його, не треба викликати поліцію. Коли поліція вже приїхала, вони були дуже засмучені, говорили, де ж тепер гроші взяти на штраф. Ух ти. Тобто пити є на що, в нього одразу, він одразу став сиротою, в нього одразу стала мати інвалід. Тобто там дуже багато історій одразу з'явилося, і я став ворогом села. Тобто я, чужинець, приїхав з іншого населеного пункту. Ну, про що говорити чужинець, коли вони навіть сусідам говорять, ти сусід, ти мені чужинець, ти за забором живеш. Тобто в мене інколи здається, що ну, така страшна картина, кожне подвір'я – це якась окрема цивілізація, якась окрема країна. Ну, якщо люди ненавидять навіть своїх сусідів або того, хто з сусіднього села, ми не можемо говорити про єдину країну. Треба з цим теж працювати. Дивно якось виходить просто. Ви робите справу, яка убереже майбутнє життя, а українці реагують на це, ну, м'яко кажучи, нестандартно. Ну, як вони говорили, я ж їм проводив приклад одразу. Мені доводиться навіть пояснювати свої дії і навіть в якійсь мірі виправдовуватися, щоб ну, не досить недолугі люди зрозуміли, що робиться. Я питав, от, ти, батько, якщо твою дитину би збив цей мотоцикліст, котрий, до речі, проїхав перед школою, діти від нього шарахнулися, тому що він їхав по діагоналі туди-сюди, і він ледь не в'їхав в якусь там автівку. От мені вже вдалося його просто руками збити з мотоциклу, щоб він там впав і трошки зупинився. Говорю, якщо б ти свою дитину, ну, він твою дитину збив, ти що б робив? Ну, я би його там побив. Я говорю, а я ж навіть не б'ю, я затримав, щоб поліція приїхала. Люди цього не розуміють. Але якщо б цей дядько когось збив, знову ж таки зібралося б все село, зробило б винним його і зробило б винним мене. Так. Чому я його не зупинив? Ти ж такий тут активіст, приїхав, він поїхав поряд з тобою, а ти його не зупинив. Тобто от таке наше суспільство маємо, і таке, на жаль, проявляється в дуже багатьох сферах.
і в політичних сферах, наприклад, коли люди критикують північні країни, але дуже щасливі там працювати на городах, на будівництвах. Ну, я не розумію такого патріотизму, це вже окрема тема. Але якщо ти критикуєш якесь явище, критикуєш якусь країну, якогось політичного діяча, не працюй в нього на огороді хоч би, не працюй в нього на будівництві. У мене є такі друзі, котрі працюють на компанії північні, і говорять, що вони дуже великі патріоти, вони носять величезні там футболки з національною символікою, але працюють на не Україну. Це теж вважаю не дуже гарно. Знаєте, ми заговорили трішки про країни, да, ось так. Про взагалі про звички в інших країнах можна поговорити. І якщо от я нещодавно була на відпочинку, і в одній з країн взагалі дозволяється, ну буду казати, це Кіпр, у них дозволяється випити трішечки вина один келих і сідати за кермо. У нас, ну от я б не уявляю, якби людина випила трішки вина і сіла за кермо. Що ви зі своєї сторони можете сказати стосовно цієї ситуації? От як ви до цього ставитеся? Ну, я був на Кіпрі, і я там кермував автівкою, проїхав дуже багато там. До речі, дуже гарні дороги на Кіпрі, там автобани, котрі ну, нагадують німецькі в чомусь. І там дуже великі, ну, широкі дороги, там є, всюди є відбійники, там немає зустрічної смуги фактично, там є тільки відбійник. Там пересуватися дуже, дуже безпечно, дуже комфортно. Ну, єдине, там лівосторонній рух. Тобто це трошки незвично, але ти досить швидко адаптуєшся. Тобто мені незручно було, ну, перші, може, там півгодини, годину. Потім я вже два тижні катався нормально. Нашим людям не можна давати такі зазори, там, наскільки я пам'ятаю, у Кіпрі 0,5 проміли. Тобто людина, по-перше, не буде себе міряти, по-друге, вона буде одразу, якщо щось дозволили, перевищувати це. Тобто на Кіпрі, щоб ви розуміли, два тижні я катався, там накатав кілометрів, може, 500-600, я не бачив жодної аварії, не бачив жодної автотрощі. В Україні ми це бачимо регулярно. Це враховуючи навіть, що туди приїжджає дуже багато і українців, і росіян, котрі полюбляють хильнути, але вони там чомусь не п'ють алкоголь, тому що вони розуміють, що є контроль. Хоча Кіпр, я не можу сказати, назвати там самою передовою країною в плані контролю на дорогах, безпеки і так далі. Ну, але ж свідомість є у людей. Так, є свідомість, є дуже безпечні дороги, і поліцію я бачив декілька разів, але вони просто були присутні на дорогах, тобто вони навіть там нікого не зупиняли. І в цивілізованому світі взагалі тенденція, щоб поліція не була каральним органом дійсно, а вона була органом допомоги. А все карання, контроль, воно було через автоматичні системи. Тобто те, до чого ми зараз прагнемо, це системи контролю швидкості, системи контролю перехресть, коли ви прилітаєте на червоне світло, вас фіксує. От навіть в Києві вже з'явилися системи контролю проїзду по смузі громадського транспорту теж. Коли ти їдеш там в окремому місті, ти отримуєш штраф. І це, до речі, дуже гарно, тому що от навіть наші люди до сих пір не можуть зрозуміти так тотально, навіщо взагалі потрібна смуга громадського транспорту. Вони говорять, я заплатив за всі за дорогу, і чому в мене забрали там третину дороги? Чому в мене там я заробляю більше, і я повинен їхати на автівці з меншою швидкістю, ніж ті, хто їдуть на тролейбусі або автобусі. Таке є, звичайно, зараз і поліція контролює смугу громадського транспорту, і ми неодноразово там працювали, чим, до речі, викликало обурення населення. Резонанс. Тобто люди говорять, як ти можна, там їхав Майбах, а ти Майбах зупинив, як ти там можеш, ти заздриш і так далі. От люди поки що, ну, глобально цього не зрозуміли, що по цій же смузі зможе швидка допомога до твоєї матусі, котра, ну, в будь-якому разі стикнеться з якимись складнощами, ми всі помремо, до речі, це ж, ну, такі галактичні речі. Швидка допомога доїде швидше, там пожежна автівка. Ну, про пожежні автівки теж окрема тема. У дворах, наприклад, я коли заїжджаю до знайомих, я на позашляховику не можу проїхати, тому що там відстань, ну, 2 метри максимум. Що казати про пожежну автівку? І знову ж таки, коли людям кажеш, там, що у вас у дворі таке, та яка різниця, ми всі успішні люди, в нас не може бути пожежа. Успішні люди теж горять, і запах такий же, і виглядають приблизно після пожежі, як неуспішні. Там не дізнаєшся. Знаєш, багаті теж плачуть. Так, на жаль, про це все думаємо тільки тоді, коли вже як ото півень клюне, тоді вже тільки про це думаємо. Так, а на Кіпрі, до речі, я був дуже вражений тим, що, ну, дуже комфортно було кермувати. Я коли побачив, ну, лівосторонній рух, то перша думка була, може, не варто там платити гроші, ще підібіш автівку там, і страховки і так далі. Ні.
Тобто у мене за два тижні не було ніякої аварійної ситуації, щоб ми там загальмували, щоб я когось не пропустив. Звичайно, треба було контролювати себе більше, тому що по Україні ти їздиш автоматично вже, ти ну, сам організм тебе керує. А там треба було дивитися, тому що все ну, з іншої сторони, треба було перелаштовуватися. Слухай, хочеться дізнатися твою експертну думку все ж таки з приводу автомобілів. На твою думку, що краще, механічні засоби безпеки чи все ж таки електронні? Ну, краще всього комбінація цих засобів. По-перше, краще всього при забезпеченні безпеки автомобіля, щоб була менша вирогідність поцуплення її, зробити її якоюсь незвичною, пофарбувати диски, там, наклеювати якусь ареографію, полоси і так далі, щоб автівка відрізнялася. Коли вона відрізняється, коли в неї навіть там незвичайний кольор інколи йде там, з заводу або плівка якась, вирогідність поцуплення набагато менше, тому що автівка, грубо кажучи, палиться, якщо жаргоном виражатися, і її одразу бачать, на неї завжди звертають увагу. Особливо, коли це рідка автівка, коли в неї є якісь смуги, якийсь там незвичайний номер. Номер, звичайно, можна там за 5 хвилин зняти, змінити, але коли у вас незвичайні диски, це одразу кидається в очі. І люди можуть одразу побачити автівку, особливо, коли вона вже засвічена на наших порталах, то люди бачать, і ми ну, відсотків 15-20 автівок знаходимо таким чином, коли люди просто побачили, куди вона заїхала, де вона встала, де вона там переховується, куди її поставили. А звичайно, якщо ви хочете надійно забезпечити, ну, по-перше, то треба страхувати по каско. Тому що в будь-якому разі автівку можуть елементарно, теоретично навіть увести на евакуаторі. І там ніякі засоби не допоможуть. Каско вам відшкодує. Якщо, звичайно, нормальна страхова компанія, якщо ви не купили каско за 100 гривень, вона, звичайно, вам допоможе. Мені теж, до речі, допомагала каско там і при аваріях, і при пожежі автомобіля. І якщо ви вже ставите засоби протиугодні, ну, звичайно, люди ставлять зараз електронні засоби, сигналізації. Але в комбінації з механічними засобами вони можуть спрацювати максимально. Тобто, коли у вас замок на коробку передач або замок на кермо, це одразу діє навіть психологічно на зловмисника, він не хоче витрачати зайвий час. Коли є дуже багато, там сотні автомобілів без захисту, ну навіщо витрачати ще, такої, нехай навіть 5-10 хвилин на те, щоб зламувати якісь системи. Тому ну, зазвичай можна розраховувати на суму, або, як говорять, 10% від вартості автомобіля, або там біля $1000, якщо ви хочете надійно захистити свій автомобіль, так, треба втратити ось приблизно таку суму. Ну, щоб не втратити потім. Люди на це не готові. Тобто люди говорять, як це на каску там, витрачати 20 тисяч гривень на рік. Та я ж вже ну, заплатив за бензин, я плачу за ТО. І ще за щось платити. Тобто наші люди ну, платять за те, що вони, за те, що вони вже звикли сплачувати, але якісь нові трати, наприклад, ті ж інформаційні послуги, вони відносяться дуже негативно. Навіть коли там пропонуєш розмістити на порталах платні оголошення по пошуку автівки, люди говорять, як це, просто за розміщення інформації, щось платити. Ну, приблизно як в магазині. Прийшли би, сказали, дайте мені ковбаси, будь ласка, у мене гори, я хочу поїсти дуже. Яка вам різниця? Дайте мені просто з прилавку ковбаси і все. Ковбаса до того, щоб к вам приїхала на прилавок, вона теж робиться і працюють сотні, тисячі людей, щоб вам зробити якусь там невеличку варену ковбасу. Знаєш, я помічав один такий момент. Іноді у скрутному становищі українці думають, що їм хтось щось винен. В плані допомоги, в плані там якоїсь реабілітації. Це от часто взагалі? Ну, це взагалі психологічне явище таке, і воно зустрічається в багатьох країнах, але в Україні найбільше. Тому що у нас ще, як би що не говорили, є радянський менталітет, що держава про все поспілкується, що є там потужна держава, і ми всі її там сини, і держава все зробить. Не зробить. Тому що ну, у Радянському Союзі там була інша ситуація, платила за все дійсно держава і інша система економічна була. Ми прагнули до капіталізму дуже багато років. Ми говорили, що радянська система ніяка, ми хочемо капіталізм. Ми отримали капіталізм і тепер люди обурюються. Тобто ми хочемо, щоб було капіталістичне ринкове середовище, але ми ні за що не хочемо платити.
Тобто люди цінують тільки труд, котрим вони самі займаються. Все, що робиться інше, вони говорять, що тобі запостити? Якісь пости, просто там три рази тикнеш на пальцями і все. А те, що я працюю там з 3-ї ранку до 2-ї ночі, інколи сплю там дуже рідко, це не враховується. Щоб люди побачили якусь інформацію, треба заливати дуже багато всього іншого, щоб твій пост потім був популярний, і тебе хтось там бачив, і хтось робив якісь дії. Ну і взагалі, як мені кажуть, будь-яка справа має бути оплаченою. Ну, тобто так не можна. Це так, є, звичайно, люди адекватні, але дуже багато людей, котрі вважають тільки те, що, варто платити тільки за те, чим вони займаються, а все інше повинно бути безкоштовно. Тобто вони такі пролетарії-комуністи, хоч би як би там вони говорили, але це такий пролетарський підхід до буття взагалі. Ви знаєте, мені також цікаво розібратися. Ви вже по Києву багато всього бачили, і ви розумієте, що, можливо, якийсь регіон більш популярний в плані крадіжок, більш популярний в плані якоїсь, не знаю, розпусти, розпущення, побиття авто. От який район в Києві, він таким цим хизуватися може? Саме в Києві? Так, так. Ну, в Києві, мабуть, там більш кримінальний лівий берег, та ж Троєщина, наприклад, Дарниця, там, звичайно, відбувається зазвичай більше чогось. В плані аварійності, там, де інтенсивніший, більш швидший рух, там, звичайно, серйозніші аварії. Наприклад, в Києві на правому березі це площа Перемоги. На Печерську, ось навіть Печерська площа, котра тут поряд, вона теж збирає дуже багато аварій. Регулярно серйозні аварії відбуваються на бульварі Лесі Українки, спуск до Басарабської площі. Тут велика швидкість, зазвичай гарна дорога. Ну, якщо ми проговорили про ці моменти саме регіонів, а ще, наприклад, цікаво, порівнюючи з іншими містами, от не яке місто ще в Україні от може війти в топ таких міст, де часто вчиняють грабіжництво? Ну, це залежить від населення, від кількості населення, від кількості автівок. Це Харків, Дніпропетровськ, Одеса. Тобто великі міста. Найбільші міста, звичайно. Чим менше людей, тим менше всього відбувається. І навіть якщо п'яна людина, знову ж таки, їде по селу, то вірогідність потрапити в халепу у неї менше, ніж вірогідність потрапити в халепу в місті. Тому що, коли п'яна людина зустрічає 5 автівок по дорозі, це ще не так критично. А коли зустрічає 5000 автівок, то вона явно в когось в'їде. А от з періодом локдауну, поки ми всі сиділи на локдауні, дуже багато було інтернет таких зловмисників. Що б відбувалося з автівками? Теж ця кількість зросла, чи вона якось пригальмувалася? Ні, я не можу сказати, що нам на законних заволодінь, наприклад, стало якось більше. Стало більше, мабуть, шахраїв, котрі сидять вдома і займаються таким виманюванням грошей. Говорять, в тебе там син потрапив в халепу, треба гроші якісь, люди дійсно віддають. Тобто інтернет-шахраїв стало більше. Раніше вони були переважно в тюрмах, говорили, як там кол-центр одного з банків сидить весь в СІЗО. Зараз їх стало більше, звичайно, тому що люди працюють на удаленці, і вони там підбирають номери і намагаються людей розвести на гроші. Але аварій взагалі, ну, смертельних аварій в Києві, на щастя, не так багато, вони відбуваються на кожен день. Але ось ми всі пам'ятаємо, 3 дні тому загинув велосипедист, от вчора загинула жіночка, і все це через такі банальні, грубі людські помилки. Тобто я не можу сказати, що винна влада, от як багато хто говорить, там винні попередники, або винні комуністи, або винний там Порошенко і так далі. Винні самі прості люди, котрі просто біжуть через там бульвар Дружби народів, котрі сідають п'яні, котрі всліпу повертають наліво. От вчора там на Кібальчищі була карколомна автотроща, людина просто повернула всліпу і отримала боковий удар. Тобто 99% аварій – це людський фактор, коли цього можна було позбутися. І це не випадковості якісь, а люди свідомо порушують правила дорожнього руху, тому що вважають, що ми в Україні, ми всі гідні, вільні, і ми можемо робити все, що завгодно. Які б вільні, гідні люди не були, закони фізики обійти поки що не можна. Ну, так, поки що не вдалося. До речі, класно, що ти згадав саме про те, що українці, як зазвичай, винуватять саме владу. Усі винні, окрім самого винуватця подій. Дуже часто винуватять мене навіть в аваріях, до котрих я не маю ніякого відношення, я навіть не знав тих людей, не був там. Це неочікувано. Антонов винний, є така справа. Так. Якщо людей штрафують на смузі громадського транспорту, знову ж таки, винна держава, що держава не забезпечила нормальний проїзд, там, не розширила дорогу до 10 смуг. Якщо у людини евакуюють автівку, навіть тут на Печерській площі, людина підіймає істерику і говорить, що у мене немає тепер 2000 гривень, мені нема на що їсти, і
ви повинні забезпечити мені безкоштовну парківку там, де я хочу, там, щоб мені було зручно. Тобто наші люди хочуть, щоб в будь-якому районі Києва, в центрі, в будь-який час було місце, де можна припаркуватися, тому що я ж їду на автівці. Такого, до речі, немає ніде. Важливу тему зараз згадали. На твою думку, от саме проблематичність паркування. Це є проблемою в Києві? Нам слід створювати ще більше площадок для парковки? Чи все ж таки якось є інші шляхи для вирішення? Ну, наприклад, я спокійно зараз приїхав на Печерську площу, тут дійсно немає вільних місць для паркування. Я заїхав на парковку, припаркувався, і місць там було ще, мабуть, штук 50. Я коли ви приїжджаєте в центр, там навіть під Сумом є парковка підземна, ви заїхали, там, звичайно, буде дорожче, але парковки є. Люди не хочуть за це платити, і люди не хочуть пройтись якусь відстань. Якщо можна нормально припаркуватися в 300 метрах, людина не піде на це. Вона краще встане якось поперек там другим-третім рядом, але щоб було зручно. Тому, звичайно, є проблеми з паркуванням, тому що дуже багато автівок, і ми бачимо, зараз будується величезна кількість нових там житлових комплексів, торгово-розважальних центрів, бізнес-центрів. Там, звичайно, є невеличка парковка перед, є якийсь там підземний паркінг дуже дорогий, але це забезпечує там 10-15% від необхідної кількості паркомісць. Тобто, якщо ви хочете там зробити свічку на 20 поверхів, ви повинні відповідно зробити кількість паркомісць, там підземний паркінг і так далі. Так. Цього немає, звичайно, люди про це не думають. Вони не думають, куди ж я встану, коли приїду. Вони приїжджають, живуть цією миттю і вже по факту дивляться, куди ж мені вставати. Ну, тут автівка встала посеред дороги, я піду. Тобто є така справа, звичайно, треба просто аналізувати, чи зможете ви припаркуватися. Я коли кудись їду в центр, в надзвичайне місце, я питаю, буде там паркування чи ні. Якщо немає, то я краще під'їду на таксі, просто вийду і піду собі по справах, аніж буду їздити кругами і шукати, куди ж можна припаркуватися. Коли була безвихідь, треба було, щоб саме моя автівка була. Я інколи робив там, як винищувач, 3-4 кола і шукав місця, хтось там виїхав, я раз швиденько заїхав. Так. Таке теж буває. Ну, але ж не завжди і виїжджають, аби заїхати. Буває таке, що... Виїжджають завжди, тобто це вже питання часу. Якщо припарковані там тисяча автівок, то явно хтось буде виїжджати. Інша справа, встигну я зайняти це місце, чи переді мною хтось займе. Тому що в Києві буває ситуація, коли виїжджає одна автівка, а дві автівки вже спереду і позаду намагаються заїхати, сигналять і говорять, в мене автівка більш чорна, я повинен заїхати перший. Той говорить, а в мене фари круті, і взагалі в мене там Toyota Camry, ну це вважається краща автівка в світі для українців. Він говорить, в мене Toyota, я перший повинен заїжджати, а в тебе Шкода і так далі. Тобто є така справа, і люди, звичайно, сваряться інколи за ці місця, у дворах навіть сусіди ненавидять один одного, коли там сусід поставив бар'єр якийсь. Так. А люди говорять, у нас була сусідка, котра говорила, чого ви поставили бар'єр, типу, а у мене немає. Я говорю, так у вас немає автівки. До мене раз на місяць приїжджає син. Говорю, ну, ваш син може там десь припаркуватися. Там, якщо вільне місце наше, ми йому навіть дамо місце. Але ж ну, у вас немає автівки, у вас немає потреби займати якесь місце окреме. Паркування, звичайно, це актуальна тема, і люди сваряться, люди обговорюють це. Раніше навіть дорожня журналістика взагалі в Україні почалася з проблем паркування. Були популярні групи, котрі герої парковки, всі пам'ятають. Так, до так. сих пір це стало такою стандартною фразою. Люди фотографували, як хто паркується. Але зараз просто всі паркуються з порушеннями. Можна фотографувати цілий день, там тисячі автівок, навіть вийти і... І все одно буде епічно. Бачите, просто. Слухай, на завершення хочеться от все ж таки від тебе почути якісь побажання, які зараз почує вся Україна. От про що водії повинні, на твою думку, пам'ятати? Про що пішоходи? Аби покращити взагалі ситуацію, яка відбувається. Ну, всі водії-пішоходи повинні розуміти, що вони є учасниками дорожнього руху в будь-якому разі. Кожен водій є пішоходом. Багато пішоходів є водіями. Причому водії зараз і такі нові категорії, ну, велосипедисти не нові, тому що їх багато, і доставщиків, кур'єрів зараз багато. Власники електротранспорту, наприклад, моноколоса, самокати – це теж учасники дорожнього руху, котрі їдуть швидко, вони знаходяться теж в небезпеці, вони можуть когось травмувати. Кожна людина повинна розуміти, що і від неї залежить безпека на транспорті. В Україні гине кожен день 10 людей, інколи навіть трошки більше.
20-30 людей отримують тяжкі травми. І від вас залежить, ви сьогодні загинете, отримуєте травми, чи нормально переживете цей день. І доживете не до там, 30 років, як багато людей гине в Україні на дорогах. Середній вік – це ну, 30-35 років всього-навсього. Ого. Чи доживете ви хоч би там, до 50 років? Я вже не говорю про 70-80. Багато хто вважає, що вони доживуть до 100. Ну, як людина там, зазвичай діти говорять, думають, що людина живе там приблизно 100 років. В Україні люди живуть приблизно там, 60-65 років, набагато менше. Від кожного залежить транспортна безпека, і як ви будете себе поводити, так ви будете існувати в цьому всесвіті. Якщо ви дозволяєте собі бігати через великі дороги київські, якщо ви дозволяєте собі п'яним сідати за кермо, якщо ви по місту їдете на, хоч би не 80, а їдете 120-140, ну, звичайно, ви можете не дожити до цих середніх 60-70 років. Дякуємо тобі, що ти з нами сьогодні. Дякую. Ну що, шановні глядачі, ми сподіваємося, ви досить тепер проінформовані, знаєте, в якому регіоні краще не залишати своє авто і як його берегти від крадіжки. Ми дуже раді, що ви були з нами цього ранку, цього дня, що ви переглянули це відео. Сподіваємося, воно було для вас корисним. А для того, щоб не загубити його і отримати ще більше корисної інформації, підписуйтеся на наш YouTube-канал «Правда тут». Ну і не забуваємо писати коментарі, бо для вас же, друзі, і стараємося, ставимо лайки і обов'язково умикаємо дзвіночок. We'll be right back.